2 березня у виконкомі відбувся круглий стіл щодо надання пропозицій до переліку об'єктів соціального призначення, на спорудження яких спрямовуються кошти в обсязі 10% загальної кошторисної вартості будівництва централізованого сховища для зберігання відпрацьованого ядерного палива реакторів типу ВВЕР вітчизняних атомних електростанцій, що тривав більш ніж 3 години. На розгляд присутніх було винесено 23 пропозиції. Більшу частину з них було розглянуто та обговорено під час круглого столу. Умовно їх можна було розділити на 2 частини. Перші – це поточні ремонти та реконструкції. Другі – проекти, що в подальшому принесуть прибуток або допоможуть заощадити бюджетні кошти. Усі 23 проекти винесено на розгляд сесії міської ради. Ми звернулися до міського голови з проханням прокоментувати результати круглого столу. Дуже класний захід ми провели, абсолютно своєчасний захід. Ми на порозі, давайте це назвати так, на порозі реалізації, масштабної реалізації різних проєктів завдяки тому закону, який був прийнятий у 2012 році щодо будівництва централізованого сховища, а нагадаю, я про це казав і на круглому столі, що все розпочалося ще в 2008 році з громадських слухань, які відбувались саме в місті Славутичі. І ті люди, які приймали в цьому участь, які їх організовували, починаючи з Володимира Петровича, бо всі вже забули, звідки воно прийшло, звідки на голову, як кажуть, впало. Ще не впало, але десь летить і кажуть, треба ловити. З 2008 року цей процес був запущений, і вже в резолюції громадських слухань звучало про соціальний напрямок, про спрямування коштів на ці проекти. Ми зараз на стартовій позиції, ми готуємось до впровадження перших проєктів, і зрозуміло, що важлива думка громади, а які саме проєкти хотіла бачити громада по реалізації. Але тут також повинен бути нормальний проєктний менеджмент, проєктний підхід і, можливо, навіть створення групи управління проєктом, для того, щоб реалізація цього ресурсу принесла користь Славутичу не лише підлатати діри, або замінити мережі, але і створити об'єкти для розвитку, для подальшого розвитку, для наповнення міського бюджету, для утримання інфраструктури, для залучення інвестицій в місто Славутич. І ми саме на цьому зібранні домовилися, що розподіляємо на декілька складових реалізацій проєктів. Малі проєкти – це є наше латання дір. Вікна замінити, дороги підремонтувати, зовнішнє освітлення зробити, пожежна сигналізація. Середні проєкти – це система теплозабезпечення, система водозабезпечення, каналізації, ті життєнеобхідні мережі, ті життєнеобхідні системи, які повинні в місті працювати ще багато-багато років. Поводження з відходами – також важлива складова. І третя складова – найбільша, найбільш дорога, найбільш визначна по ресурсу – це проєкти розвитку. Це створення умов для залучення інвестора. Це як приклад будівництва сонячної електростанції комунальної, яка буде давати від продажу електроенергії кошти для утримання міста. Як приклад, це не обов'язково повинен бути саме цей проєкт. І от саме в такому напрямку ми вели диспут з нашими активними громадянами. Я їм дякую за те, що вони знайшли час в суботу, в ранній час, прийти до міської ради, поспілкуватись, подискутувати. І ми визначили певні пріоритети, напрямки на найближчий час. А от щодо глобальних проєктів, з цим ще треба працювати і проводити більш детальну дискусію, виносити на загальне обговорення, брати для себе цей час. А в чому важлива річ, треба розуміти? Певний ресурс ми повинні витратити свій. Свій, маючи на увазі кошти платників податків, кошти міського бюджету. Це розробка проєктно-кошторисної документації, їх експертиза. І треба розуміти, що це коштує грошей. Принаймні 5% від вартості будівництва коштує проєктно-кошторисна документація. Якщо ми претендуємо на мільярд, то неважко порахувати, що 50 мільйонів буде коштувати тільки документація, 50 мільйонів наших коштів. Не за рік, не за два, а за весь процес. Але ці гроші треба знаходити, тому що позиція на Екоенергоатом, позиція представників Верховної Ради, Кабінету міністрів, обласної адміністрації категорична. Проекти повинні розроблятись на місцях, щоб потім ніхто не звинувачував жодну з цих структур, що розробили не той проект чи не той напрямок, не той напрямок, який потрібен громаді. І тут є в цьому певна справедливість, і ми повинні рухатися цим шляхом. Важливо, що обласна державна адміністрація приймає в цьому участь. Вони мають право підпису перед переліком, щоб знову ж таки нас не несло в якийсь бік.
Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що сьогодні треба Славутичу першочергово. Медицина, освіта, якісний, комфортний благоустрій, ну і зрозуміла система теплозабезпечення, водозабезпечення, тобто ті системи життєзабезпечення, які є просто необхідними для міста. От в цьому диспут і був. А область не буде якось руйнувати, свій погляд розказувати на те, що ми приймали? В них немає такого права ініціативи. Вони можуть відмовити нам в наших проєктах, але для цього повинні бути чіткі критерії. Чому? Аргументи. Абсолютно ви праві. Аргументи повинні бути. Наприклад, цей проєкт не може вважатись проєктом соціально-економічного розвитку. Житлові будинки приватні. Вкладати кошти в житлові будинки, мені здається, навряд чи ми зможемо. Маю на увазі термосанацію житлових будинків, внутрішні мережі. Але все, що стосується загальноміської інфраструктури, я переконаний, що ми зможемо реалізовувати ці проекти. Коли ми очікуємо перші гроші? Ми їх очікуємо рік назад, але я сподіваюся, що навесні перші проекти запрацюють. Ті, які були затверджені розпорядженням голови обласної державної адміністрації в кінці минулого року, в грудні місяці. Це так звані пілотні проекти. Дуже часто лунають питання, чому саме ці проекти? Та тому що вони вже були розроблені, на них виділили кошти, ті, про які я казав, міського бюджету. Розроблена документація, пройдена експертиза, вони готові до реалізації. Зрозуміло, що першочерговим є медицина. Але там ще нема документації. Ми лише 20 грудня остаточно отримали в управління вже в наше комунальне некомерційне підприємство весь лікарняний комплекс. І це є пріоритет на цей рік. Це є пріоритет. Але ті документи, які вже розроблені, ми запустили в роботу. Принаймні зрозуміти, як працює система, які вона вади має, де в нас можуть бути проколи. І відпрацювати на цих проєктах, які вже готові. А далі те, про що ми вели диспут в суботу за круглим столом, 6 березня у нас засідання міської ради, де буде затверджуватись програма капітального будівництва, і від цього відштовхуємось і йдемо далі. Ще раз хочу наголосити на тому, що минулий рік ми робили фундамент для того, щоб кошти запрацювали. Тому що закон дуже коротенький, стаття 3 має 2 абзаци, і вона жодним чином не регламентує, яким саме чином, на Екоенергоатом, як замовник будівництва, повинен перераховувати кошти, куди перераховувати, на які рахунки, хто за них відповідає. Тому весь 2018 рік ми провели в диспутах, і непростих диспутах, а де ці гроші повинні з'явитись, хто є замовником, хто контролює безпосередньо процес реалізації проєктів, які це можуть бути проєкти, який алгоритм передачі документації, руху коштів, всього іншого. Тому жодна копійка сьогодні не витрачена з соціального спрямування з цього проєкту. Вони є на рахунку на Екоенергоатом. Ця сума лише збільшується з кожним місяцем, тому що кожен місяць підписуються акти виконаних робіт і фіксуються 10%, які повинні бути спрямовані. Це не лише Славутич, те ж саме Іванківський район, Поліський район. Ми всі тут разом, у нас консолідована позиція. Зрозуміло, ми мали б більше бажання, щоб кошти приходили на місця, і ми ним розпоряджали. Але система стримування противаг в країні повинна працювати, в державній владі, тому і є обладміністрація. Вони моніторять наш перелік, дивляться, щоб ми не фарбували лавочки за ці кошти. Да? Є речі, які повинні бути більш зрозумілі людям. І на цьому етапі вони фільтрують ті проекти, які не можна реалізовувати за ці кошти. З повним переліком об'єктів, внесених до списку, можна ознайомитись на сайті Славутицької міської ради.